10-й ювілейний фестиваль дитячої творчості «Золоте джерельце» зібрав вокалістів та танцювальні колективи зі всього Добропільського району. Більше 200 юних дарувань. Облюбували наші діти це місто. Ви бачите розбиті лагеря. Вони з задоволенням виїжджають на природу, готуються цілий рік. Фінансування відбувалося за рахунок спонсорів. Це «Глини Донбасу», це «Донкарампромсировина», це «Веско», це наші підприємці, сільгосппідприємці. Це люди просто приходили, приймали участь в наведенні порядку. У нас вже таке різноманіття костюмів, танців, керівників. Діти отримують величезну насолоду від спілкування один з одним, від того, що вони розкривають свої таланти. Цей рік став для фестивалю подвійним святом, не лише ювілейною подією, а й роком присвоєння йому статусу обласного. Зі слів присутніх на заході, фестиваль має повне право носити цей статус, адже рівень його дуже високий. Вот этот фестиваль принял статус обласного, и когда поступила просьба с райадміністрації сделать статус обласного, наверное, у нас даже не было сомнений, потому что это фестиваль профессионалов. Свято дитинства проходить насичено. Воно повниться не лише концертами та виступами. Два дні фестивалю діти живуть в наметовому таборі. Там проводять час, спілкуються та розвиваються спортивно. Детям очень нравится это, потому что дети раскрепощенные здесь, занимаются своими улюбленными справами, які вони люблять. Наметовий табір повністю підлаштований під життя учасників фестивалю. Тут є все для того, аби почуватися комфортно. Спасибо руководителям. Все прекрасно. Съедут с удовольствием, ждут каждый год этого праздника. Сегодня с 10 школ третье место заняли. Дитячий колектив ложкарів із Добропілля виступав поза межами фестивалю, але від того готувалися не менше, адже вони мали велику мету – гідно показати свою майстерність. У нас є кілька номерів. Граємо ми поки в народному стилі, а взагалі хочемо ще і зіграти під сучасну музику. Тут дуже багато знайомих з Добропілля, звісно, поприїжджали, много знакомых, много коллективов. Мы очень любим природу. Кажется, все любят природу. Но вот так отдохнуть любит. Мы очень редко выезжаем отдыхать, но мы репетируем усердно, потрудимся. 10-й ювілейний фестиваль пройшов на високому рівні. Сценарії декорації розробляла київська фірма. Окрім цікавого свята, кожен із учасників отримав на згадку символ фестивалю – капітошку та подарунки від спонсорів. Давню мрію радіомікрофон подарувала Любов Марченко, голова благодійного фонду «Глини Донбасу» дітям. А найочікуванішою подією став виступ братів Борисенків. Саме їх бажала бачити на святі найбільша кількість опитаних дітей.